Понеділок, 25 березня. Деталі на 34-му каналі у студії Лейла Басова. Аварія у Слобожанському. Уранці на перехресті вулиць Василя Сухомлинського та Поштово зіштовхнулись лоцман та ДЕО. Легковик не пропустив автобус на головній дорозі, і той протаранив авто. Від удару водія ДЕО затиснуло в салоні. Чоловіка із травмою голови забрала швидка. Пасажири автобуса не постраждали. Просиділа у колодязі 3 доби. 65-річна жінка вийшла на обідню перерву і провалилась у відкритий колектор. Сталося це у п'ятницю. Знайшов її пошуковий собака. На місце викликали рятувальники. Вони дістали стареньку і передали медикам швидкої. Постраждала у лікарні. Загрози життю немає. Служба порятунку хоче подякувати як волонтерам, рідним, які залучились до пошуку, які тривали майже 3 доби, і жінці за волю до життя, яка прибула без води та їжі 3 доби. Це унікальний випадок. Неповнолітні заробітки. У Дніпрі поліція затримала 16-річного хлопця, який описував місто рекламою наркотиків. Порушника правоохоронці помітили випадково, коли патрулювали проспект Поля. Фасади будівель хлопець розфарбовував трафаретом. Побачивши поліцію, пустився навтьоки, однак його наздогнали. Пояснив, що наносив на стіни будинку за допомогою трафарету електронні адреси сайтів розповсюдження наркотичних речовин. За таку рекламу хлопцю пообіцяли 15 гривень за один надпис. Протікає дах і обвалюється стеля. Будівлю музею літературного Придніпров'я заливає, скаржаться працівники. Підставили 30 відер та мисок. Та і це не допомагає. Стіни вкриваються грибком. Стены музея повреждены. Это следствие того, что постоянно идет подмокание. То есть отсутствие отмостки, отсутствие гидроизоляции фундамента приводит к таким результатам. То есть стены здания и изнутри, и снаружи поражены черной плесенью, грибком. Не краща ситуація і в історичному музеї. Там із 4 залів 3 аварійні. В одному з них 1,5 місяця тому обвалилась ліпнина. Поскольку эта авария была не предусмотрена изначально, она случилась внезапно, то, естественно, изначально в бюджете не было предусмотрено средств для реставрации. Тем более она очень большая и дорогая. Поэтому все равно мы будем разбивать проект на этапы для того, чтобы выполнить все работы качественно. И, безусловно, мы ожидаем поддержки. Та розпочати реконструкцію поки що неможливо. Обидва музеї є історичними пам'ятками і перебувають під опікою Міністерства культури. Тому на ремонт у будівлях потрібно отримати дозвільні документи, а до цього провести експертизу та розрахувати обсяг робіт. Для того, щоб здійснити будь-які роботи, чи масштабні, ремонтно-реставраційні, чи навіть протиаварійні, все рівно необхідно отримати дозвіл Міністерства культури. Без дозволу неможливо здійснювати будь-які роботи на пам'ятці національного значення. Картопля та молоко здешевшали у Дніпрі. За останній тиждень майже по 10 гривень скинули курятина та свинина. Натомість подорожчали яйця, макарони, гречка, олія. Найбільше додав цукор, тепер за кілограм просять на гривню дорожче. Не змінилась лише ціна на хліб. Такі результати моніторингу міських супермаркетів. Експерти коливання цін називають незначними, пов'язують їх із виборами. Предстоящие выборы и вызвали такую ситуацию, когда все замерло и ждет каких-то результатов. Вот эти все колебания, они просто либо компенсируют предыдущие подорожания или сдешевление и выходят на какую-то среднюю. Я думаю, что ближайшую неделю, две, у нас эта тенденция сохранится. Виставка військової техніки, патріотичні естафети та марш. Так у Дніпрі відзначають 5-ту річницю Національної гвардії України. До свята залучили декілька сотень нацгвардійців. Більше розкаже Юлія Звягінцева. Вона з нами на прямому зв'язку. Юлю,
Так, Лейло, на фестивальному причалі зібралося близько 200 нацгвардійців. Вони пройшли маршем по набережній. Крокували з військовими прапорами та стройовою піснею грав військовий оркестр. А більше про роботу Національної гвардії нам розповість заступник начальника управління полковник Вадим Макаренков. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, які досягнення маєте за 5 років? Ну, перш за все, хотів би сказати, що сьогодні ми провели таку військово-патріотичну акцію «Національна гвардія, твоя батьківщина». Таку акцію ми, в принципі, вже проводили, але на сьогоднішній день ми трошки її кращою зробили, тому що заволікли декілька локацій, зробили для того, щоб перехожі, діти і такі інші містяни міста могли б помалювати нацгвардійцю, подарити на згадку якийсь малюнок, ну і таке інше. Взагалі-то я вважаю, що за 5 років Національна гвардія виросла неабияк як в лиці народу України, так і взагалі в професійному своєму відношенні. Це стосується і військової бойової спеціальної підготовки, це і стосується військової техніки і озброєння, яке на озброєнні є в Національній гвардії. Тому, ну і саме головне, мабуть, це те, що є довіра людей, і вона дуже висока. Цим найбільше і пишаєтесь, правильно? Звичайно, я цим пишаюсь. Дякуємо вам. А ми нагадаємо, що в лавах Національної гвардії України наразі служить 55 тисяч військовослужбовців, 2 тисячі з них у Дніпрі. На цю годину в мене все. Лейло. Дякую, Юлю. Про те, як у Дніпрі відзначають 5-ту річницю Національної гвардії України, розповідала Юлія Звягінцева. Ми продовжимо випуск. Тепла, яскрава, сучасна. Такою буде опорна школа у селищі Чаплине. Там розпочалась реконструкція. Підрядники замінили вікна та систему опалення. Нині облаштовують новий дах. Згодом стануть до ремонту класів та коридорів. Чаплинську школу звели у 1996 році. Нині там навчаються 325 дітей. Ми створюємо сучасне, комфортне, образовательно-спортивне пространство в опорних основних школах нашої Дніпропетровської області в рамках програми президента України Петра Порошенка. В Васильковському районі ми реконструюємо дві школи – опорну школу Васильковки-Коцюбинського і опорну школу Чаплинську. Це здання, построєне в 90-х годах минулого віка, здання крайне неенергоефективне, в ньому протікала криша, в ньому задувало із окон, діти зимою вимушені були знаходитися в учебних класах в куртках. Реконструкція школи почата в цьому році. Після реконструкції школа отримає своє друге народження. Необхідність була, тому що у нас, не знаю, чи школа побудована на такому місці, але дуже часто, коли урагани, у нас завжди відкривало кришу. Дуже часто відкривало. В лютому місяці, в середині лютого, розпочалися ремонтні роботи. І на цей час у нас вже замінена система опалення і замінені всі вікна, а їх в школі 162. Як зупинити війну на Донбасі, коли Україна зможе вступити до НАТО та ЄС? Уперше, в програмі головна тема – вибір на телеканалі «Україна». Гостем був Петро Порошенко. Як попри вимоги Міжнародного валютного фонду, ціна на газ може не зрости у травні? Чи не висохне джерело соціальних виплат одразу після виборів? Дивіться. Гострі запитання та відповіді, які до дрібниць розберуть преса та політичні конкуренти. На майданчику проєкту головна тема – вибір чинний президент України Петро Порошенко. Разом «Зеленою кот» його опоненти – ведучі каналу «Україна» Анна Панова та Олег Панюта. Перша тема – війна на Сході. Закінчити її за лічені тижні. Це була одна з головних обіцянок кандидата в президенти Петра Порошенка ще 2014-го, нагадує ведуча. А переговорний процес фактично завмер. Путін відмовляється співпрацювати з вами, ви і з ним. Тож, яким політико-дипломатичним шляхом ви будете розв'язувати війну? Якщо можете, то ми хочемо почути конкретно і покроково. Україна проти вирішення конфлікту силою, каже президент. Київ і далі буде дотримуватися мінських домовленостей, які визнав увесь цивілізований світ. А міжнародний тиск на Росію та посилення української армії змусять Кремль врешті поступитися, переконаний Порошенко. Путіна немає іншого виходу. Росія зараз платить надзвичайно високу ціну
за санкції і за свою авантюру із анексією Криму і з агресією на Донбасі. За оцінками агентства Bloomberg, Росія втратила 150 мільярдів доларів лише із-за агресії. Росія втратила 10% свого валового внутрішнього продукту. Росіяни, різко впав їх рівень життя. Росія не зможе і не буде продовжувати цю лінію. І саме тому спільна позиція світу, підтримка України і Петра Порошенка з боку керівництва Сполучених Штатів Америки, Євросоюзу, це було продемонстровано позавчора під час мого візиту в Брюссель, де вперше керівники трьох європейських інституцій – Європарламенту Антоніо Таяні, Єврокомісії Жан-Клод Юнкер і Європейської Ради Дональд Туск прямо напередодні саміта зробили міні-саміт з Україною і дали абсолютно чіткий меседж. Українці, Україна, ми з вами. Україна впевнено крокує в напрямку ЄС та НАТО, каже Петро Порошенко. Анна Панова закликає не давати порожніх обіцянок українцям. Досвід Македонії, яка нині приєднується до НАТО, вони подавали заявку на вступ 99-го року, тобто минуло 20 років. Давайте чесно говорити українцям, про які терміни фактично може йтися. Порошенко ж наполягає, Україні вдасться пройти шлях швидше, бо коли Росія розв'язала війну, зруйнувалася і європейська, і світова система безпеки, яку боронить Україна. На моє глибоке переконання, запишіть, Україна здатна отримати план дій щодо членства в НАТО до 2023 року. І в плані дій щодо членства буде записано перелік кроків, і дата, як дорожня карта. Не менш болюча для українців тема – ціна на газ. Петро Порошенко пишається, після монетизації субсидій держава не просто допомагає українцям оплачувати комунальні послуги, а й стимулює заощаджувати. А все зекономлене витрачати на власний розсуд. Олег Панюта зауважує, підвищення, що планується, найімовірніше зекономити людям не дасть. Пане президенте, ну дивіться, зараз березень теплий, лютий теплий, люди отримали компенсацію у вигляді грошей. Є велика спокуса, поки до наступного опалювального сезону час дійде, є велика спокуса ці гроші використати. Але наступний опалювальний сезон буде вже за зовсім іншими тарифами, зовсім іншими цінами. І люди фактично те, що накопичили, вони віддадуть все за новими платіжками. Та в президента є що відповісти. Олеже, хочу вас розчарувати, що на сьогоднішній день змінилися оптові ціни на газових ринках. Було відповідне повідомлення і українського уряду, це зробив прем'єр-міністр Володимир Борисович Гройсман, і відповідне повідомлення НАК «Нафтогаз», що поточна ситуація дозволяє не підвищувати тариф. І я буду твердо стояти на позиції, що сьогоднішня цінова ситуація і прибутковість НАК «Нафтогаз» і підвищення ефективності, бо ми менше почали споживати газу. Влада розгорнула масштабну програму підтримки соціально незахищених верств населення, каже Порошенко. Допомагали активніше, звичайно, в останній рік, бо після фактично переддефолтного стану 2014-го треба було відродити економіку. Нині темпи зростання ВВП України вищі, ніж у будь-якій країні СНД, зокрема й в Росії. Економіка зростає 3 роки поспіль. З'явилося підґрунтя, щоб оголосити війну бідності. Її подолання Петро Порошенко прирівнює до питань національної безпеки та політичні опоненти, каже Олена Кот. Таку соціальну активність влади називають заграванням із виборцями. Мої опоненти так формулюють. Мої опоненти не просто так формулюють, а ще й вони зареєстрували в парламенті проект постанови парламенту щодо заборони Порошенко, уряду, коаліції підвищувати пенсії, називавши це підкупом. Заборонити виплачувати компенсації. Заборонити монетизовувати субсидії. І я хочу покаятися. Я збираюся всі 5 років, в тому числі і найменш захищені верстви населення, підкупати, виплачуючи їм високі соціальні виплати. Ставити оцінку своїй роботі, каже Петро Порошенко, не буде. Це зробить народ 31 березня. Наголошує, докладе усіх зусиль, аби вибори пройшли чесно і їх визнав цивілізований світ. Буде абсолютно жорстка і чітка вимога до правоохоронних органів. Захистити виборів, зупинити екстремістів, не дати можливість пролитися крові. І хочу запевнити наших українських громадян, що я як президент буду докладати максимум зусиль для захисту конституційних прав і свобод громадян.
Політичне шоу – головна тема – вибір. За участю президента подивилося 5 мільйонів українців. Та наступної п'ятниці в студії каналу «Україна» буде гарячіше. У гості до Олени Кот завітають одразу кілька лідерів передвиборної кампанії. Вікторія Малосвітня, В'ячеслав Філюшкін. Деталі. Музика і танці, просто небо і театр під землею. 13 культурних фестивалів проведуть цьогоріч у Дніпрі. Про це повідомили в мерії. Головною подією літа називають «Опен-ер на Шострів». Триватиме він 3 тижні. У програмі джазові, авторські та поп-концерти. Повернеться у 2019-му і фестиваль блогерів. А от серед новинок – Дніпровський Гогольфест. Його запланували на кінець вересня. Родзинкою стане вистава у метро. Фестиваль современного искусства, он ищет такие нестандартные локации. То есть мы договорились, что одно из мероприятий – это современный спектакль. Он пройдет под землей в строящемся метро. Там есть озеро, которое очень подходит как декорации. То есть туда попадут счастливчики, остальные увидят это все на экране. І це всі новини у випуску. Наступне о 18:30. Також наші новини на сайті 34.ua. Залишайтесь з деталями.